Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Перша антибалістика. Наша програма Фрея спільної європейської антибалістичної системи вже в активній роботі. 10 країн є. Будуть ще приєднуватись наші партнери, ті партнери, які можуть реально підтримати. Вже про це ми домовились. Я вдячний усім компаніям, які готові працювати в рамках антибалістичної коаліції. Це провідні європейські компанії. Україна спроможна зробити свою ракету і пускову. Партнери забезпечать необхідні компоненти та критичні елементи, радари, сенсори і інше, що потрібно. Всім в Європі дуже допоможе своя і дійсно масштабна антибалістична програма. Сьогодні ми детально пройшли по тому, що ще потрібно, які кроки від нашої держави, що від наших партнерів, щоб українські виробники зброї, українські розробники могли забезпечити реальний результат. Мінімум країн світу зробили такий антибалістичний проект для себе. Україна повинна приєднатись до цього кола держав. Всі умови для цього ми створюємо. Інші робили десятиліттями свої розробки. Україна повинна зробити максимально швидко, вже щоб на рубежі 26-27 років були конкретні результати. І Україна працює для того, щоб у нас були власні балістичні ракети. Випробування показали хороші перспективи. Треба зробити це реальною зброєю. РНБО, наші розвідки, прем'єр-міністр, МЗС, Міністерство оборони, повітряні сили, оборонний кластер Brave One – всі структури нашої держави задіяні. Але зараз виклик номер один – це російські удари. Це означає, що кожен український дипломат, усі наші урядовці Міністерства оборони повинні знати, де у світі є ракети ПАК-2, ПАК-3 для Петріотів, інші ракети для ППО. Потрібні прямі розмови, прямі контакти, нові домовленості. Я очікую, що все те, про що ми говорили з нашими урядовцями, буде реалізовано. Сполучені Штати точно знають, що нам потрібно, і що це не про щось абстрактне, це захист нашого життя. Це конкретні, реальні люди. Потрібно ППО. Для цього потрібні політичні рішення. В Європі теж, в країнах Сімки теж. Щодня з цим працюємо. Я говорив з прем'єром Норвегії сьогодні про ППО передусім. Вчора говорили з Марком Рюте, генсеком НАТО, з президентом Фінляндії. Скоординували нашу активність, контакти з іншими партнерами. Сьогодні обговорили ситуацію по санкціях проти Росії. Проти тих підприємств, тих осіб, які працюють на виробництво балістики в Росії, на завезення критичних компонентів. На жаль, у багатьох країн в санкційних списках досі є прогалини. Я розраховую, що українські урядовці та спеціальні служби, наші розвідки зараз максимально об'єднають зусилля, попрацюють з партнерами, щоб у вересні можна було реально побачити, що кожна юрисдикція, яка справді має вплив та глобальне значення, заблокувала повністю зв'язки з російськими виробниками всієї цієї їхньої зброї. Також це стосується постачальників, компонентів, верстатів, тих, хто дає Росії допомогу в обході фінансових і торгівельних обмежень. Це неприпустимо, що і зараз російська промисловість, яка працює на вбивства, має доступ до світових юрисдикцій. Треба блокувати. Я буду вдячний усім нашим партнерам, які цю роботу підтримують. І ще одне. Сьогодні Кабінет міністрів України вже ухвалив перші рішення з пакету підтримки для аграріїв, виробників, які зараз у складній ситуації через російські удари по наших портах, морському коридору. Прем'єр-міністр Корецький доповів, які цілком практичні речі запрацюють протягом найближчих днів. Зокрема, пільгові кредити прийняті сьогодні на засіданні уряду, ще портфельні гарантії будуть прийняті найближчим часом. Тобто конкретне фінансування, щоб збільшити всі можливості, всі обсяги для зберігання. Будуть ще додаткові рішення. Важливо також, що ухвалені прем'єр-міністром необхідні рішення по Марганцю та іншим містам на Дніпровщині. Ганебна, абсолютно ганебна ситуація була через відсутність води. Там і дуже повільну реакцію на регіональному рівні, які відповідають за забезпечення водою. Відповідальну особу буде звільнено. Я розраховую, що в обласних та місцевих владах будуть не спати і значно швидше реагувати на потреби людей. Час війни – це час роботи 24/7. Дякую тим, хто саме так працює заради українців. Зараз тривають роботи і в Херсоні з електрикою на відновлення. Дуже непроста ситуація, постійні обстріли.
але все зроблять, щоб у людей була електрика. Це дуже важливо. Слава Україні!